Сьогодні у всьому світі відзначають день боротьби із туберкульозом. Незважаючи на те, що хвороба є глобальною небезпекою, а захворіти може кожен, у суспільстві досі не створено умов для людей, які лікуються від недуги. Як медична реформа та коронавірус впливають на боротьбу з туберкульозом – дивіться далі у сюжеті. 24 березня є Всесвітнім днем боротьби з туберкульозом. Це фактично один день, коли світове співтовариство згадує про те, що туберкульоз є глобальною небезпекою. А пандемія коронавірусу на сьогодні відкинула боротьбу з туберкульозом на 12 років назад. Україна посідає, на жаль, одне з провідних місць в Європі за темпами поширення мультирезистентних форм туберкульозу, туберкульозу з широкою лікарською стійкістю. У нас хворіє дуже багато, збільшена захворюваність дітей на туберкульоз, лікарі хворіють. Ба більше, в Україні досі не завершений перший етап медичного реформування. Сімейні лікарі, які мають на амбулаторному етапі приймати хворих на туберкульоз, не можуть обслуговувати усіх потенційних хворих. Тільки 70% українців підписали декларації з сімейними лікарями, а інші перебувають поза належною медичною увагою. Також у зв'язку з реформою держава закриває туберкульозні лікарні. Захворіла людина. На неї виділяється, на сьогоднішній день виділяється 20 668 гривень. Тобто це взагалі дуже мала сума і цифра, а фтизіатри ще рік назад вони казали, робили свої дослідження, вони казали, що треба мінімум 80-90 тисяч на один випадок лікування туберкульозу. Колишня хвора на туберкульоз та голова благодійної організації TB People пояснює, що в Україні наразі немає системного підходу для лікування туберкульозу. Пацієнти не розуміють алгоритму дій, які потрібно виконувати від прояву перших симптомів до повного одужання. Ольга Клименко зазначає, що людина повинна отримувати чітку стандартну інформацію під час діагностики та, наприклад, на якому етапі її підхопить психолог. Ще одна проблема – недовиявлення хворих. У 25% пацієнтів діагностують одразу пізні форми. Обстеження на туберкульоз, взагалі культура звертатися до лікаря, коли сама погане самопочуття, не є частиною менталітету українців, як і багатьох інших пострадянських країн. Тобто ми займаємося самолікуванням. Туберкульоз, перші прояви туберкульозу зазвичай це прояви застуди. Треба зробити, як, наприклад, зробили в Угорщині. Як там зробили? Там зробили повний скринінг всього населення. Повний. Мені скажуть, це дороговартісно, коли ми витрачаємо на мультирезистентний туберкульоз на одного хворого, по європейським цінам це від 2 до 10 тисяч доларів. Боротьба з туберкульозом супроводжується недостатнім забезпеченням кадрів, адже фтизіатрія ніколи не була популярною. У благодійній організації переконані, що важко знайти людину, яка добровільно, а не через перерозподіл у вищих навчальних закладах погодиться стати фтизіатром. Тому держава має стимулювати появу висококваліфікованих медиків. Туберкульоз залишається на першому місці за смертністю. Ну, тобто, розумієте, 21 століття люди помирають від вилікованої хвороби. Щось десь не працює. За словами Клименко, кожен українець може поліпшити статистику. Тому, якщо маєте затяжні симптоми застуди, не бійтеся і зверніться до лікаря. Адже лікування легких форм туберкульозу займає значно менше часу та коштує значно дешевше. Наше здоров'я тільки в наших руках. Юлія Рибчинська, Дмитро Буднюк, новини «Правда.ду».